26-ту річницю Конституції України відзначають на театральному майдані Тернополя. Тут зібралися військовослужбовці, рідні загиблих захисників України, представники громадськості та влади. Орденом за мужність посмертно нагородили лейтенанта Петра Батьківського, старших солдатів Романа Стецюка та Володимира Яськова. Їхні нагороди отримали матері. Ольга Стецюк, мати загиблого українського захисника Романа Стецюка, розповідає, син загинув 3 березня, потрапивши під обстріл поблизу Северодонецька на Луганщині. Він завжди говорив: «Мамо, хто як не я, мені дуже приємно, але одночас серце рветься від болю те, що моя дитина – герой посмертно. І я вірю, що ми переможемо, тому що якщо на захист стали такі, скажімо, сини і дочки України, ми повинні здобути перемогу». Марія служить у Нацгвардії 10 років. Сьогодні отримала нагороду за вірну та відважну службу українському народові. На нашу функцію в загальному все йде – захищати нашу батьківщину. Навіть якщо ми в тилу, ми намагаємося зробити все максимум, що від нас залежить. Загалом відзначили 20 військовослужбовців. 3 із них вручили нагороди посмертно, каже начальник обласної військової адміністрації. Те, що ворог зараз робить з Україною, намагається зробити. Він намагається відібрати в наш суверенітет, нашу незалежність, зламати нашу волю, споплюжити нашу конституцію. Ми – нація, яка любить волю, яка вміє вірити, яка вміє мріяти і яка є демократичною. Після нагородження військових тернополяни поклали квіти до монументу Незалежності України. Людмила Путькалець, Оксана Галіяж. Новини на Суспільному. Тернопіль.